Кременецький сажотрус Микола Войцешевський одягає на роботу різні костюми. Сьогодні він у капелюсі з пір'ям павича та самурайським мечем. Проте, каже, лізучи на дах у сонячну погоду, потрібно одягати білу кепку і бути у кросівках, аби не послизнутися. На будинок чоловік піднімається зі своїми інструментами. Я буду гукати. Зараз. Дзвонить. От якраз треба щось підкласти під його, але рюкзака підложу. Це називається трубочесна тройка. Тобто трос, йоржик і гіра. Гіра тягне під вагою гіри, земне тяжіння, воно тягне вниз. Йоржик чистить канал, а трос, щоб вверх-вниз. Під час роботи, каже чоловік, постійно наспівує українські пісні. Бандера поведе нас, от має гордостях. Гей-гу, гей-га, чортиними лісові. Канал робиться... Чистити комини важливо навесні та влітку, розповідає Микола. Золоте правило сажу труса. Опалювальний сезон починається 15 жовтня, а закінчується 15 квітня. Як правило таке, закінчився опалювальний сезон, холєра пошить сажу. Іноді чоловік приходить на роботу в смокінгу. Каже, перевдягається, щоб побачити реакцію людей. Я сам дивлюся, як люди реагують. Одні буйно, а другі тихо. Люди бувають двох сортів – або буйні, або тихі. То мені самому дуже цікаво. Микола Войцешевський каже, любить свою роботу. А я, знаєте, чому я люблю? Вилізеш на комін, світ як банька, а люди як комахи, дрібні і скачуть там внизу. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.